Четвертий місяць безкоштовної праці. Працівники Сумського трубного заводу страйкують через несвоєчасну виплату заробітної плати. Про подробиці мітингу дізнавалися наші журналісти. Від 8 ранку близько 300 працівників заводу стоять на прохідній, бо не хочуть працювати безкоштовно. Зі слів людей, їм недоплачують ще з початку лютого. І це вже заборгованість становить вже 3 місяці. Вже на 4 місяць перейшло. Раніше гроші виплачували вчасно, втім після зміни керівництва почалися регулярні затримки. Теперішній директор скидає провину на попередника. За слов директора, попередній директор зробив заборгованість в 31 мільйон гривень. І зараз вони не можуть забрати коштів, щоб дати людям заробітну плату. Мітинги через несвоєчасні виплати вже відбувалися. Втім, тоді керівництво годувало працівників обіцянками. Останні півтора місяця где-то получилось, що раз в неділю пропустили 25, на следующей неделе дали 25, а не 50. І виходить, що долг наращується. Цього ж разу на обіцянки, кажуть, не поведуться і чекатимуть на конкретні дії. Всі будуть бастувати, всі 3 зміни, ніхто не приступить до виконання своїх обов'язків, поки не вирішиться якесь питання. Працівники налаштовані рішуче. Зі своєю проблемою збираються звертатися до міського голови та суду і не планують продовжувати працювати безкоштовно. Реально людям вже ні за що їздити на роботу і ні за що їсти, тому що навіть 25%, які обіцяні, якщо б їх стабільно давали, це виходить на сім'ю порядка 2,5-3 тисячі гривень. А це, ну, звісно, що мало. З пресою керівництво заводу спілкуватися відмовилося, а працівникам у черговий раз пообіцяли, що згодом вирішать проблему. Анастасія Морозова, Михайло Омельченко, Володимир Волік. Новини СТС.